Ну, в житті займаєтесь спортом? Я тенісом. М'ячики глотаємо, да? Неплохо. Кого будемо благодарити? Дуже дякую. Наші вірні друзі Анжеліка Лабунська, Любов Цимбалюк і Житомирський національний агроекологічний університет. Ми традиційно дякуємо житловому комплексу «Кокос Авеню», що в місті Южний. І традиційно «Кокос Авеню» вам дарує ще 1 метр квадратний. В сумі ви вже маєте 4 метри квадратних. А це, Володя, уже мала сімейка. А там уже можуть поміститися не тільки я, але й Ласточкін. А що таке мала сімейка на нашій мові? Це смарт-квартира. Тобто «Кокос Авеню» дарує вам смарт. Будь ласка. Дякую. Так. Що ще буде? І також ми ще раз вам будемо, мабуть, дарити кокос, да? Авеню, 1 метр квадратний, що в місті Южному. Ну це після того, якщо ми пройдемо далі. От це договорились ми, молодці, красавці, вперед, зустрічайте. Команда 30+, своє спортивне полотно вирішила розпочати із пісні про кріпатуру. Я прийшов з майбутнього. Клас, а на що? Комуналку заплатить, бо там дуже дорого. А чого голий? Бо таке у нас майбутнє. Мені нужна твоя одежда. Господи, як же ви погано вдягнені. Твоя. Владимир, та на що вам? Вам і так хорошо. Що вам скривати? Скривати нема чого, є що показати. Показуємо! Бодібілдинг розпочинається із правильного харчування. А 30+, це коли ти слідкуєш за правильним харчуванням, навіть коли закушуєш. Отож, ми представляємо вам найдієвіший і найдорожчий семінар з правильного харчування. Сам ти жирний, поняв? Я ухожений. Моя європейська система побудована на європейському майонезі. Їжа має бути здорова. От такими здоровими кусками один раз в день. Практика. Підходить до мене дід, каже, в мене пенсія 1700. Я кажу, ви хочете узнати, як харчуватися здорово? Він каже, я хочу узнати, як на 1700 харчуватися в принципі. Я кажу, все йде з голови, запам'ятовуємо, з голови йде. Сальтісон, зельць, щоки, заливний язик, уші до пива. Ребята, якщо ви збагнете мою європейську систему, ви обов'язково побачите світ в кінці тунеля. А що таке світ в кінці тунеля? Це відкритий холодильник в 2 часа ночі. І ти, як бабочка, пархнув. Відкрив холодильник і зельт, пішов, сальтісончика чуть-чуть. Раз, і бокальчиком пива. Ха-ха! Щолк, холодильник, вопроси. Тренер, але ми не хочемо набрати вес, ми хочемо схуднути. Інша справа. Щоби схуднути... Треба більше рухатись. Треба менше жерти, крапка. Все, ребята, розходимося, як штани після новогодніх праздників. Все, розходимося. Сара Коннор? Ні. Сара. Термінатор? Ні, я з обленерго. Буду обрізати світ.
А за що? А за те, що сарочка, ви дуже хитро зроблена. Не треба було щочі в обратну сторону мотати. Так що підам здавати показателі. Бодібілдинг в 30+. Це коли ти купуєш собі спортивний костюм не для того, щоб зайнятися спортом, а щоб було в чому лягти в лікарню. Фітнес в 30+ може виглядати так. Увага на екран. Фітнес 30+. Унікальна система тренувань включає в себе прокачування трапециевидних м'язів, жим лежачи на груди, прокачка косих та прямих м'язів живота, укріплення біцепсу та стегна, прокачування внутрішньочерепного мозкового відділення та одночасне включення усіх груп м'язів. Коротше, така штука. 9 століття. Дике поле. Яке поле? Діма, яке поле? Дике. Конан варвар! Мені треба спасти принцесу. А принцесу спасу по-любому. У мене вже півроку не було принцеси. Поміняєте принцесу, мій кінь таку не витягне. О, я тебе зараз спасу. Хопа! Хоп! Гібана! Гібана! Стій, Конане! Скажи, а чому люди називають тебе варваром? Тому що я дорогий віскі мішаю колою. Ти крейзі! Я варвар! Насправді, кожен чоловік – бодібілдер. Особливо, коли залишається дома сам перед дзеркалом. Як дивляться чоловіки різного віку в дзеркало? 16+. Тридцять плюс. І 50+. Так. Що за старий є для такої лайна? Володимирович, а це що, Командо? Ні, це Ленін. Так а що це за брівно? Ви що, на твердопаливні котли перейшли? Діма, ти не пізнаєш? Це ж твоя бивша. Смійтесь, людина літній кубок виграла. Насправді,
Кожен бодібілдер мріє потрапити на Містер Олімпія. Тож, пані та панове, представляємо вам конкурс «Містер Олімпія 2018» і наші бодібілдери! А тепер житомирські бодібілдери. Право номер один від силачів. Відповідь від житомирян. Права номер два – бодібілдери. Житомир. Права номер три. Житомир. Отож, в конкурсі «Містер Олімпія 2018» перемогу здобуває Залізний Стас. Владимирович, аж це ви в своєму прикиді, а не в костюмі бодібілдера. Чим більше надуваєш матрас, тим менше видно ніпіль. Нічого лічного, ребята, просто хочеться на море. Команда 30+. В понеділок по-любому в спортзал. За мене стоять тут як дома, за мій Житомир, це наш Житомир. Житомир, команда 30+, и народный артист Украины Стас Баклан.